Настоятель храму отець Володимир Наглій розповідає, Свято-Троїцький монастир у Сатанові, від якого зараз залишились кам'яні мури, і на території якого знаходиться церква, було засновано в X столітті. Перші монахи-відлюдники прийшли сюди, аби молитися в печерах. Прийшли брати з Греції, котрі переписали книги, дали закони, устави церкви, як служити, як молитися, як церква повинна розвиватися, як повинен жити монастир. На території монастиря, який за часів існування був і уніатським, і православним, було кілька церков, які до наших часів не збереглися. Свято-Троїцький храм датується 16-17 століттям. Будували його в кілька етапів, розповідає священник. Будувався в декілька етапів, тому що його і руйнували, і були тут якісь постійно такі ліхолеття і неспокійні часи, тому монастир, його високим не будували, він був набагато нижчий, потім згорів дах, ну, якесь таке свідчення, що чи підпалили, чи молнія вдарила, грім підпалив дах і він згорів, тому підняли стіни, підняли це все склепіння. От і зробили, так сказати, такий великий собор. За радянських часів територія монастиря і храм зі старовинним розписом занепадають. Будівлю місцева влада використовує для потреб колгоспу. У 1985 році храм віддають релігійній громаді. Кілька років місцеві приводять занедбане приміщення до ладу. Він був по вікна засипаний землею чи мусором, не знаю, такого. Входа в церкву не було, тому що все через вікна заходили. В 90-х роках храм розписують. Так тут з'являється ікона хрещення Київської Русі, частина якої – зображення страшного суду і грішників, які потрапляють в пекло. Отець Володимир каже, радянських політичних діячів в пеклі вирішили зобразити, бо в 20-му столітті вони були гонителями християнства. Хотіли цим відобразити, що були часи, часи які? Часи Леніна, Сталіна, які прийшли під зіркою, сказали, нам Христа не треба, хрест це нічого не означає. Сам монастир належить до Української православної церкви, яка до недавніх пір була структурою Московського патріархату. На запитання, чи буде в майбутньому тут зображений сучасний російський диктатор Путін, що напав на Україну і обстрілює православні церкви, зокрема Святогірську лавру, настоятель храму відповідає. Я думаю, що місце там же. Не знаю, чи тут, але його місце точно в пеклі, і горить він огнем з нього пламені, і те стать вічного. Вони повинні це знати і бачити, і розуміти, що їх не спасе ні будівництво храмів у себе на десь там в країні. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.